Nothing's going to happen until Putin and I get together, okay? And obviously he wasn't going to go. He was going to go, but he thought I was going to go. He wasn't going if I wasn't there. And I don't believe anything's going to happen, whether you like it or not, until he and I get together. Рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, ти більше схоже на бутафорський рівень. Do you have a message for Vladimir Putin? Незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію, але не всіх. Мы рассматриваем эти переговоры как продолжение мирного процесса в Стамбуле, который, к сожалению, был прерван украинской стороной 3 года назад. Задача прямых переговоров с украинской стороной рано или поздно выйти на установление долгосрочного мира, устранив базовые первопричины конфликта. Міністр замежных спраў Максим Рыжанкоў, як звычайна, у сваім стылі пракаментаваў гэтую ситуацию. Шанс на мир есть всегда. Вопрос другой, что готовы ли его использовать. Россия готова все шансы использовать. А украинская сторона пока мы видим только декларации какие-то. Тыя заклікі, якія Лукашенко рабіў, спрабуючы адзець адзенне міратворца, яны разбураюцца такімі заявамі.